У Бучі відбулася зустріч молоді, на якій обговорювали розвиток міста. Її провели у рамках конкурсу «Молодіжна столиця України». У ньому визначають найкраще місто для життя молоді. Стати молодіжною столицею цього року у Бучі є всі шанси. Адже європейський досвід показує, що у таких конкурсах перемагають маленькі міста. Втім, активісти на зустрічі зазначили, що Україні ще є чого навчитися у Європи. Я хочу сказати, що Україна і Європа дуже відрізняється, тому що у нас дуже багато нам чого треба зробити, на відміну від сталого європейського суспільства. Молодіжна рада у Бучі – це консультативно-дорадчий орган, створений при міській раді. Він допомагає покращити життя молоді та дізнатися їхні потреби. Це місточок, щоб влада почула молодь, а молодь почула владу. Керівник молодіжної ради розповів, над чим вони працюють. Ми аналізуємо, ми робимо опитування серед молоді, яких заходів їм не вистачає, які заходи хотіли б вони додати, і подаємо їх своїми поданнями в міську раду. Відповідно, міська рада їх реалізовує. Також, от, наприклад, зараз ми подаємо фестиваль молодіжних можливостей в рамках конкурсу «Молодіжна столиця», хоча придумали ми його ще раніше. Плануємо провести змагання для скейтерів та самокатерів. Учасники молодіжної ради різного віку – від 14 до 35 років. За списком наразі у громаді 30 учасників. Буча – єдине місто Київської області, яке потрапило до фіналу конкурсу «Молодіжна столиця України» 2023 року. Зазначається, що для Бучі це перша подібна подія. Керівник Бучанської молодіжної ради зазначає, подати заявку на конкурс було дуже випадковим рішенням. Одного разу мені з відділу молоді та спорту нашого надійшов лист, в якому просили подати кандидатуру на регіонального координатора конкурсу «Молодіжна столиця України». Я, чесно кажучи, одразу не відреагував, а прийшовши додому, без 15:12 подивився, що дедлайн сьогодні. Я швидко написав програму розвитку, програму промоції цього конкурсу. Подав заявку і через якийсь час до мене звернулися. Керівник Бучанської молодіжної ради зазначив, якщо переможуть, то місто стане відомим на усю країну, а молодь отримає ще більший вплив. Також доведе, що молодь Бучі в силі зробити щось вагоме. Ангеліна Маліновська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».